Олег Ляшко, Радикальна партія. Я і моя команда, ми були авторами закону про скасування 1,5% збору із зарплат військовослужбовців. Я пам'ятаю, як виникла історія цього закону. Ми із Сергієм Скуратовським, із Дмитром Ліньком їхали на фронт і зупинились в Харківській області на заправці. Там жіночка робила каву, і ми з нею познайомилися, вона розказала, що її чоловік служить на фронті. І з зарплати її чоловіка вираховують військовий збір. А їй не дають субсидію, тому що дохід, який вона має, із зарплатою свого чоловіка не дає можливості на нарахування субсидії. Так виникла ідея закону. І я дякую колезі Сергію Пашинському, всім із Комітету з питань нацбезпеки, які підтримали цей законопроект. Питання захисту українських військовослужбовців, людей, які щодня ризикують життям, здоров'ям, це не технічні питання. Це питання відповідальності, це питання совісті і це питання моралі. Тому що завдяки нашим героям, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити сьогодні і працювати. І тому обов'язок українського парламенту приймати максимально закони, спрямовані на те, щоб мати сильну армію, сильну оборону, сильну національну безпеку, сильний соціальний захист. Ключ до всього цього – це економіка, розвиток економіки. Будуть гроші, будуть робочі місця, будуть високі зарплати в українських громадян, будуть гроші на армію, на дипломатію, на оборону, на національну безпеку. Тому я звертаюсь до парламенту підтримувати всі закони, спрямовані на захист, на підтримку армії, військовослужбовців, і підтримувати всі закони, які пропонує команда Радикальної партії, на відновлення вітчизняної економіки, підтримку національного виробника, збільшення зарплат і пенсій на... Дякую.